За легендою навчань, українська розвідка повідомила, що ворог наближається до наших кордонів. Армія супротивника починає бій з повітря. До вторгнення наші армійці готові. В бій вступають загони тероборони та збройних сил. Гранатометна група впевнено прибирає повітряного супротивника та знищує колону ворожої армії. Під час оборонних дій наші військові використовують американські протитанкові комплекси, джавеліни, гранатомети М-141, британські НЛО, турецькі безпілотники Байрактари та все озброєння Збройних сил України. Ціль була на відстані 1.5 кілометра. Ціль була уражена. Головний принцип стрільби з ПТРК «Джавелін» – це вистрілив і забув. Далі під прикриттям артилерії на поле бою висувається підмога – ударно-бойова група. Передовий загін ворога знищують протитанкові ракетні комплекси «Стугна», «Джавелін» та «НЛО». Сама ракета по собі, вона набагато мощніша від РПГ-7 чи там 22-го. Постріл був здійснений 450 в районі 450 метрів. Порівняти НЛО з нашим озброєнням, яке там радянське пішло, так поїхало, то НЛО набагато краще. Набагато краще тим, що, по-перше, він влучність. Надає можливість суттєво змінити форми та способи боротьби, а також створити новітні елементи бойового порядку. Отримання ПТРК «Джавелін» та ручних гранатометів «НЛАВ» суттєво підвищує можливості Збройних сил щодо відбиття збройної агресії противника. Окупант не здається та нарощує свої сили. Позиції українських військових береться атакувати з танків та БМП. Виконували вправо штани, тобто це танк знаходиться в капонірі і змінює свою позицію для відкриття вогню. Тобто він на місці не стоїть, а рухається, щоб вести ворога в оману. Сьогодні виконували вогонь десь в районі 2000 метрів. Врешті відходить на безпечну для себе територію. Щоб зупинити переважаючого противника, треба досягнути вогневої переваги, тактичної переваги на найбільш небезпечному напрямку. На погляд керівництва навчанням, цьому підрозділу в даному епізоді це вдалося. На готовність українських армійців приїхав поглянути президент України Володимир Зеленський разом із головокомандувачем Збройних сил та представниками Міноборони. Українські збройні сили повністю готові для того, щоб здійснювати відсіч агресору. 2014 року вже не буде. Збройними силами керують всі бойові командири. Тобто це ті командири, які пройшли вже війну з Російською Федерацією, мають відповідний досвід. І в нас на сьогодні є 1 мільйон осіб в резерві. Тобто у нас сьогодні є кому захищати Україну. Військові навчання «За метіль 2022» відбуваються на військових полігонах України. Основне завдання – відпрацювання бойовими бригадами різні оборонні операції. Триватимуть навчання місяць часу, потому військові рушать на передову. Марта Шакулів, Генрадіон, Рівненська область, 5 канал.